Ну і в білоруському Мозирі троє п'яних російських солдатів зґвалтували студентку. Після скоєного гвалтівники ще й обікрали жертву, пригрозивши розправою, якщо вона звернеться до правоохоронців. Виявляється, такі знущання над білорусками – це не поодинокий випадок. Але замість того, аби протистояти розпусті, білоруси мовчать. Побуті не милості, мені встановили своє нова машина. Воєнні пытались со мной познакомиться, я игнорировала. Они были настойчивыми, и когда я сказала, что не хочу с ними знакомиться и общаться, не останавливаясь, пошла дальше. Я не успела ничего понять, как меня за волосы затащили в машину. Я даже сказать ничего не успела. Они сказали, если я буду кричать, они меня убьют.